За повідомленнями повітряних сил ЗСУ, ворог застосував 400 ударних дронів і одну балістичну ракету «Іскандер-М» сьогодні вночі. Українська протиповітряна оборона спрацювала ефективно, 198 дронів було знищено, ще 145 поки що локаційно втрачені. Ці атаки – ще одне свідчення того, що Росія намагається виснажити українську ППО, використовуючи БПЛА для виявлення й прориву захисту. Під час цієї ж ночі агресор навмисно атакував польське підприємство «Барлінек», що працює у Вінниці. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, удар БПЛА був координованим. Дрони летіли з 3 напрямків. «Барлінек» – один з найбільших європейських виробників дерев'яної підлоги. На українському ринку він не просто працює, а створює робочі місця і підтримує економіку. Російська агресія проти України обходиться Кремлю в шалені суми. За оцінками експертів, один день так званої СВО коштує Росії від 39 до 77 мільярдів рублів. І в цій логіці ціна 3 днів війни може дорівнювати або навіть перевищувати піврічний бюджет окупованого Криму. Офіційні дані говорять, що за перше півріччя 2025 року окупаційна адміністрація Криму витратила 116,9 мільярдів рублів. Для порівняння, ці гроші росіяни можуть сплатити буквально за кілька діб на фронті. Найбільші витрати бюджету півострова йдуть на соціальну сферу – понад 60 мільярдів, та на розвиток економіки – майже 38 мільярдів. Партизанський рух теж повідомив про пошкодження корабля Чорноморського флоту Росії у Кіленбухті в Севастополі. За інформацією агентів руху, на палубі помітні сліди руйнувань, які окупанти намагаються приховати маскувальною сіткою. Корабель супроводжують буксири, з борту триває відкачування води, що може свідчити про затоплення відсіків. А теж вважає, що йдеться про наслідки ракетного удару, який стався ще 24 березня цього року. Цей випадок – черговий доказ того, що Чорноморський флот уже не є недоторканим. Навпаки, він стає дедалі вразливішим для високоточних українських ударів. Колишню суддю апеляційного суду Автономної Республіки Крим засуджено до 13 років ув'язнення за державну зраду, але дистанційно. Після окупації півострова вона приєдналася до так званої судової системи РФ і працює у так званому Верховному суді Республіки Крим. Слідство довело, що своїми діями вона сприяла функціонуванню окупаційної юрисдикції, що є прямим порушенням присяги та Конституції України. Суд також ухвалив конфіскувати майно обвинуваченої. Це ще один приклад неминучої відповідальності для тих, хто служить інтересам агресора, нехтуючи присягою та державністю. Європейські країни-члени НАТО та Канада вирішили фінансувати закупівлю американської зброї для України. НАТО координуватиме поставки. Підтримку ініціативи вже підтвердили Німеччина, Норвегія, Данія, Нідерланди, Швеція, Велика Британія, Канада та Фінляндія. Міністерство оборони Фінляндії також заявило, що чекає конкретних деталей для остаточного рішення. Натомість Франція і Чехія наразі утримуються від участі. Париж прагне розвивати власне оборонне виробництво, а Прага не долучається до ініціативи офіційно. Тим не менш, це важливий крок до посилення постачання зброї ЗСУ та координації допомоги. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про зміни до державного бюджету. Головне – збільшення видатків на сектор оборони одразу на 412 мільярда гривень. Це рекордна сума, яку спрямують на забезпечення Збройних сил України, закупівлю зброї, амуніції, спорядження, а також на виплати військовим. За це рішення проголосували 257 народних депутатів. Дональд Трамп заявив, що американські військові не воюватимуть в Україні. Водночас він запевнив, що США готові передати Києву
додаткове озброєння, переважно оборонного характеру. Цю заяву вже прокоментував впливовий сенатор-республіканець Лінсі Грем, який застеріг Путіна не випробовувати терпіння Вашингтона. Він порадив йому зателефонувати іранському аятолі, натякаючи на жорстку відповідь США у разі ігнорування ультиматумів. Крім того, Грем нагадав, що країни, які купують дешеву нафту в Росії і таким чином фінансують війну, мають серйозно замислитись. Після обіцянки Трампа надати Україні більше систем ППО «Петріот» у Європі заговорили про фінансування. Міністерка закордонних справ Естонії Кая Каллас закликала США також долучитися до фінансування, а не перекладати всі витрати на союзників. За її словами, якщо Штати заявляють про надання зброї, але очікують, що за це заплатять інші, це вже не допомога, а торгівля. Каллас підкреслила, що Захід має діяти солідарно, якщо хоче реально допомогти Україні. З 16 липня у Фінляндії набув чинності закон, який забороняє громадян Росії та Білорусі купувати нерухомість Україні. Міністр оборони Фінляндії Анті Хаєккінен пояснив це рішення міркуванням національної безпеки. Згідно з новими правилами, росіяни більше не зможуть придбати дачі, квартири чи землю на території Фінляндії. Це рішення ухвалене на тлі зростання гібридної загрози з боку РФ і ризиків, пов'язаних із можливим шпигунством та нелегальним впливом. Президент Володимир Зеленський з гумором прокоментував приїзд до України американського генерала Кіта Келлога. У дні його перебування в Києві не було масованих обстрілів. Люди навіть почали жартувати: «Дайте йому український паспорт і хай не їде». Втім, саме президент наголосив, що це свідчить не про збіг, а про страх Путіна перед Сполученими Штатами. За словами Зеленського, така тимчасова пауза в обстрілах показує, що Росія чітко розуміє, кого справді боїться.